про Африку детальніше поговорити, зокрема про саміт БРІКС, який має там відбутися вже найближчим часом. Ну от, чекали-чекали, але приїзду швидше за все не буде. Путін не поїде на саміт країн БРІКС, який відбудеться у Південно-Африканській Республіці 22-24 серпня. Про це повідомив президент Південно-Африканської Республіки Сиріл Рамафоса, повідомляє Bloomberg. У ньому візьме участь лише лідери чотирьох країн – Бразилії, Індії, Китаю та Південно-Африканської Республіки. А от замість Путіна поїде швидше за все Лавров. Так, поїздка російського воєнного злочинця до ПАР мала стати першим його закордонним візитом після того, як 17 березня Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав ордер на його арешт через депортацію українських дітей до Росії, нагадаємо. У Південно-Африканській Республіці тоді називали зрілим рішення Путіна не їхати на саміт, а раніше заявляли, що були б щасливі, якби Путін не приїхав на саміт. І попросили прислати делегацію на чолі з міністром закордонних справ Лавровим. До слова, спочатку Кремль відмовився від того, щоб делегацію очолював Лавров. Вони розмірковували над тим, чи поїде Путін, і як зізнався президент Південно-Африканської Республіки, навіть закритими дипломатичними каналами давали сигнали про те, що арешт на території ПАР диктатора Путіна буде означати ледь не оголошення війни Росії. Пане Ігорі, хотілося б почути вашу точку зору, тобто, не дивлячись на ці погрози з боку Росії, Південно-Африканська Республіка все одно на 100% не говорила, там, мовляв, ми гарантуємо безпеку диктатору Путіна. Вони говорили, ми не можемо гарантувати, що ми його не заарештуємо. Чому так? І про рішення безпосередньо не їхати російського диктатора. Ну, тут декілька моментів. По-перше, це страх. Все ж таки Путіна, він чудово розуміє, що ситуація вона може піти абсолютно іншим шляхом, і там погрози, типу оголошення там війни, це до одного місця насправді. І від Російської Федерації в нинішньому стані вона зараз перебуває. Тому страх. Просто страх і усвідомлення того, які можуть бути нас. Далі, другий момент, це все ж таки те, що Російська Федерація, вона намагається тестати країн Африки, пам'ятаєте ці візити Лаврова, це з точки зору і там природних ресурсів, які вони хочуть використовувати, і з точки зору того, що вони всюди персони нон грата, ну а африканці ще з ними там, за якусь копійку десь спілкуються, або за якісь там бенефіти, які вони можуть надати, да, або там чогось постачання теж того, чого їм відповідно важливо. А якщо буде такий відповідний скандал, плюс Південно-Африканська Республіка, вона доволі потужний гравець на африканському континенті, тобто вона фактично Росія цим візитом підставить ПАР, і це буде великі складнощі, це вплине на позиції загалом Російської Федерації, відповідно, в Африці. А це ще й на фоні того, що вони не продовжують зернову угоду, і це теж велика проблема. Ви бачили вже те розрахування, яке зараз вирує на африканському континенті через подібне рішення Російської Федерації. Тому от, в загальному є розуміння цих проблем і того, що варто їхати. А в ПАР особливого варіантів там не було. Ну, вони ж казали, що може десь перенести в якійсь іншій країні, яка відповідно не є учасником Римського статут відповідних, значить, конвенції, да, щодо Міжнародного кримінального суду, який відповідно виніс ордер на арешт Путіна. І, в принципі, я думаю, що сам би Путін навряд чи би поїхав. Скоріше за все, це був би якийсь його там двійник, кого вони там відряждають. Але, звичайно, що тоді це була величезна проблема. Да? Тому що, як потім пояснити, що ні, цар настоящий тут, а то, значить, не настоящий, а, значить, з флюсом і перев'язаним цим, да? Обличчям, як в відповідному кінофільмі. Тому от в загальному ці основні три чинники, да, які я назвав, вони і все ж таки підштовхнули до того, щоб Путін. Але я зі свого боку, до речі, щодо Міжнародного кримінального суду, можна було перевірити самого Лаврова на те, до яких злочинів він безпосередньо причетний, і я думаю, що їх теж буде багато. Можна теж виписати арешт відповідно на нього, і це теж було б доволі насправді непогано з точки зору тиску самого відповідно Російської Федерації. Чим більше представників Російської Федерації буде під загрозою відповідного арешту і не можуть вони нормально пересуватися по країні, це має стосуватися всіх елітарних груп, наближених до Путіна, які його підтримують, тим буде краще, тим буде сильніше внутрішній тиск на диктатора, і дай Бог цю, значить, кришку зірве.
Будемо на це сподіватися. Ігор Петренко, політолог, долучався до нашого ефіру. Говорили сьогодні і про нові атаки на окупований півострів, про реакцію Росії, а також про те, чому Путін все ж таки не їде на саміт у Південно-Африканську Республіку. Цю тему, напевно, ще трошки і продовжимо. Насправді дуже хочеться, бо надзвичайно цікаво знати, дізнатися, що думає про це Олександр Левченко, дипломат, надзвичайно повноважний посол України в Республіці Хорватія в 10-17 роках. Вітаємо. Вітаємо вас, пане Олександре. Отже, Путін не їде. Вже офіційно на сайті президента ПАРУ написали, що лідера і злочинця Путіна в серпні не чекати на саміті БРІКС у Південно-Африканській Республіці. Можливо, відеозв'язком, але особисто не прибуде. Замість нього прибуде Лавров. Вже почали думати над тим, а чи не мав Лаврова теж питань і невирішених справ із Фемідою, а в нього точно їх достатньо. Чи варто йому так само потикатися на цей саміт? Але те, що ПАР довго тягнув і рекомендував, і торгувався з Кремлем, що все ж таки може не їдьте. І зрештою ця досягненість, на сайті написано, що це обопільна згода двох сторін про те, що Путін таки не приїде, досягнута ця згода. Але перед тим ми мали ще заяви від російської сторони, що якщо Путін прибуде, його заарештують, то це буде рівноцільно проголошенню війни Південно-Африканської Республіці Росії. От як це все у вас складається в якийсь такий пазл? Чому таке рішення було досягнене про неприїзд? І в чому насправді причина цього рішення? Ну, шантажували все-таки, щоб ПАР якось дала задню, так би мовити, і сказала, що якась це буде якийсь винятковий випадок, і вони не застосують Римський статут, і відповідно не матимуть необхідності заарештовувати Путіна. Ну, але як це пояснить іншим? З ними ж теж проводять роботу, і європейці, і ООНівці і так далі, хто відповідає за цей напрямок роботи Міжнародного кримінального суду. Роз'яснення є точні, що тут зробить надто складно, не порушуючи його. Тобто можна зробити якийсь окремий випадок для Путіна, але це порушення ПАР. Значить, авторитет ПАР буде зашкоджений дуже серйозно. Ну, от Москва натякає, ну то й що, нам то що, це ж ваш авторитет. А ті кажуть, да ні, мабуть, наш авторитет теж нам важливий і так далі. Може, ви все-таки там поакуратніше будете себе вести на міжнародній арені, тоді не буде ось таких ситуацій, в які ми зараз всі опинилися. Ну, і ПАР працювала грамотно в тому сенсі, що постійно інформація зливалася в ЗМІ. Тобто це не чисто двосторонні переговори, про які ніхто не знав. Mm-hmm. Значить, періодично хто, як запропонували, може ви когось пошлете, Мішустіна, прем'єр, ніхто за нього взагалі точно виписувати його нічого не буде. Ну, бачите, Путін чомусь Мішустіна не захотів посилати, так? Посилає Лаврова. Ну, у нього ж було вже, пам'ятаєте, оцей прекрасна поїздка, дуже яскрава, автентична, станціями, всякими там етнічними образами, поїздка по країнах Африки у самого Лаврова, так що, можливо, він уже підготував там публіку, або вже публіка підготовлена до нього. Видно, Лавров десь більше заслуговує поваги, плюс Лавров, там вже буде прес-конференція, значить, на прес-конференції треба щось відповідати, і ти жива вона. А можна щось не те сказати, або не в ту сторону повести розмову і показати. На прес-конференції ж видно, людина підготовлена чи ні, бо ось є питання і є відповідь, ось така, яка вона є. Можливо, і за цього. Ну, колега сказав, чи можна проти Лаврова якось зробити. Розумієте, проти глави держави і міністра закордонних справ взагалі складно зробити якесь міжнародне подання і так далі. Ну, от грамотно зробили щодо Путіна, там діти святе. І є міжнародна конвенція щодо того. І бачите, він то наробив нам лиха гори. А беруть його тільки за один випадок. Тому що є конвенція, вона чітка, визначена, і Путін ляпнув. Сказав, що ми сам сказав, розумієте? Скажімо, якби Медведєва він послав, да нема питань, Медведєва зразу можна арештовувати в секунду. Той наговорив на 3 пожиттєвих строки. Лавров теж багато говорить, інколи трохи лишнього. Ну, у нього радники є, тобто він щось лишнє заходить, щось зайшов за лінію, вернувся. То так щось знайти те, щоб йому пред'явити і швидко виписати ордер якийсь,
непросто, якщо не сказати неможливо. Пане поки Олександре, що. Короткі ще уточнення, і будемо переходити до наступної теми. Тобто тепер буде використовувати Росія постійно таку риторику в бік країн, куди буде збиратися Путін, наприклад. Да? Тобто країни будуть казати, ми вас повинні арештувати згідно міжнародного ордеру, і що Росія тепер кожній країні, куди, де буде відбуватися якийсь саміт, куди захоче поїхати Путін, буде погрожувати війною? Ну, я мушу сказати, що друзі Путіна, вони, як правило, з країн, де нема, так би мовити, дії цієї, хоча в більшості країн вона застосовується, ця конвенція, але є багато країн, ну навіть США не ратифікували Кримський, і так далі. Статус, так. Да, так що там є ще країни, що мене недаремно ПАР пропонувала перенести в Китай, ось туди м'ячик парять, займайтесь, хочете ні. Ні, ну давайте так. Тому, звісно, що вже прецедент створено, якщо буде в країні, де яка підписала, вже вони і не будуть вступати в дискусію. Все вже, вони програли, вже тут ніякі погрози, війни і так далі, демарші не матимуть ніякої сили. Ну, сили не матимуть, але, вочевидь, вони собі будуть продовжувати дозволяти якісь такі викиди і будуть продовжувати залякувати, зокрема, там проголошенням війни.